Юрій Гончаренко, вже з нами віце-президент фонду сприяння демократії, керівник проєкту InfoLight.ua. Пане Юрію, доброго вам дня. Доброго дня. Так, ми тут, вибачте, що ми тут про Арестовича, ми його просто не любимо. І користуючись своїми, зловживаючи своїми повноваженнями ведучих телемаратону на Еспресо, Леся час від часу щось про нього розказує. Але тим часом хочемо повернутися до інформаційного простору, який трошки осиротів, звичайно, без Арестовича. Але святе місце не буває порожнім. І зараз дуже, здається, збільшилася кількість різних історій, які можна, напевно, трактувати як якісь російські ПСО. От якщо казати про цю хвилю повідомлень про військові, власне, свідчення цих військових, воєнних злочинів росіян, російських військових. Чи це оті відео, наприклад, зі стратами українських військових? Чи це є частина якоїсь спецоперації російської? Чи це просто ексцеси виконавців, абсолютно якихось психічно неврівноважених, в принципі, ненормальних людей з найманців цієї компанії «Вагнер», які просто вбивають військовополонених і фільмують це все і викладають в мережу. Як до цього ставитися? Чи це є ознаки справді якоїсь спецоперації? Ну, по-перше, хотів би відзначити, що подібних відео є значно більше. І нещодавно, здається, днями, уповноважений з Верховних прав людини Верховної Ради про це говорив, що їх значно більше, вони всі опрацьовуються і по ним готується юридична робота щодо майбутнього трибуналу. Да? Тобто, я думаю, що джерело не було заявлене, але можна пропустити, що це або в телефонах полонених, або в телефонах загиблих знаходяться ці відео. Тобто, це, по-перше, характеризує самого окупанта, сам їхній якби морально-психологічний, я не знаю, як культурними словами їх це охарактеризувати, тобто те, що вони це в принципі знімають. Ну, після того, як вони це роблять, і те не є нормальним. А те, що це розігрівається періодично, ці відео з'являються в публічному просторі, так, це такий варіант інформаційних операцій, коли те, що вже є, воно підсилюється, ставляться правильні потрібні інтересанту акценти і використовуються. Мета тут головна, як на мою думку, це тримати постійно в напрузі дуже вразливу до таких відео категорій, як родини військовополонених, друзі, родичі, і так далі. Да? Тобто, коли вони дивляться подібні відео, вони одразу згадують своїх рідних друзів, які є в полоні. Одразу в них, і це не зміниш ніяк, виникають ці картини, що це може бути з їхніми рідними. І паралельно Росія транслює через різні засоби те, що там українська влада всіх забула. Ну, ми пам'ятаємо, як це ще найбільш гучним був з Азовсталю, да, коли стверджувалося, що Азовсталь забули, а там і це їх віддали там на знищення і так далі. Тобто відповідні органи, це Координаційний штаб з питань полонених, він займається. Ми бачимо, що обміни періодично відбуваються, і ми розуміємо, що поміняти всіх і одночасно сама Росія не дозволить, і власне тому для того, щоб постійно тримати в напрузі. Але паралельно тут ще вони і, наприклад, як кажуть, мажуть кров'ю своїх, да? Це, звісно, працює як залякування українських бійців, особливо потенційних, особливо в контексті призову, мобілізації, повісток. Це теж є окремою інформаційною операцією Росії, і це все якби в комплексі працює. Ну, приблизно така моя думка. Чи змінюються загалом зараз наративи російської пропаганди, їхні стратегії в Україні? Яка їхня стратегія зараз?
Ну, однозначно стратегія змінюється від, якщо так просто слідкувати, від, грубо кажучи, січня 22-го року, коли нас готували, якби готували до вторгнення, нас виснажували постійними цими приносами дат, навчаннями, загрозами і так далі. Нас готували до того, щоб в нас в момент вторгнення була там втома, паніка, неготовність, ну, тощо, да, чи це друга армія світу і так далі. На початку, одразу після початку повномасштабки, нам ламали волю до спротиву. Ми пам'ятаємо, як влада втекла, там ЗСУ не чинять опір, тільки, як там Росія заявляла, націоналістичні батальйони там відбуваються десь під Львовом, да, якщо слухати їхнього Коношенкова. Тобто, і поступово, ну, це є, в принципі, навіть така стратегія, і навіть не російська, шок і тремтіння. Це американці колись в Іраку застосовували, коли потужний йде військовий удар, перші добу, там, дві, і це поєднується з інформаційними операціями. Ну, а далі все розвивалося відповідно до подій на фронті і відповідно до можливостей ворога. Ми пам'ятаємо на початку, як створювався хаос, паніка з цими мітками, ДРГ і так далі. Потім про полонених, власне, почалася історія. Також можна згадати про те, що стало мемом, голі босі сонечки. Це от десь там з травня, квітня 22-го року періодично виникає. Незрозумілі військові записують відео, що от там їх кинули там, ну, в різному контексті. От нещодавно було це відео, де нібито з Бахмута, нібито боєць, якого п'ятеро дітей, який нібито хворий на рак, записав відео, що от його на другий день одразу змобілізували, кинули на фронт, а виявилося, що це і він і не одружений, і дітей в нього немає, і раку в нього немає, і взагалі відео записував агітатор партії регіонів з Закарпаття, ну і так далі. Також восени найбільш потужною в них було, вони планували зброю, це те, що Україна замерзне. Згадаємо, як це, ну, готувалося, десь півтора місяці нас лякало тим, що от ще один ракетний удар і все, ми замерзнемо. Паралельно з цим запускалися кампанії, там, причому, що зверніть увагу, що навіть через західні ЗМІ, там, наприклад, пам'ятаєте, що Київ треба евакуювати 3 мільйони мешканців, через, якщо я не помиляюсь, Вашингтон-Пост було вкинуто цю дезінформацію, ну і так далі. Ну, зараз найбільш гучна їхня інформаційна кампанія – це з цими, те, що називається «Discord Papers», з цим зливом, де використовується класична схема 80 на 20, ну так приблизно, да, де 80% правдивої інформації, до неї додається 20% маніпуляції брехні, ну там фотошопів і так далі, і цим намагаються маніпулювати. Пане Юрію, я не знаю, чи бачили ви відео цього російського, одного з російських пропагандистів, російського ведучого Russia Today, який свого часу закликав топити українських дітей в річках. Антон Красовський. Неважливо. І ви, напевно, зрозуміли, про кого я. Він записав тепер чергове відео в нашому етері. Було воно, де він там каже, що спочатку от Даша Дугіна, потім Владлен Татарський, погиблі і нігде не будь на нашій русській землі. І от вона війна така, вона навіть дістає сюди, до Росії. Але якщо настане мій час, ну то він про себе говорить, то, власне, якщо що, то я вас дуже прошу, поховайте мене в Києві. За той Київ, який ми вмираємо. Я хочу лежати в київській землі. Це відео звернення до росіян, до українців. Що він хотів цим сказати?
Тут швидше за все, ну я це відео якраз ну, конкретно це не бачив, але враховуючи контекст, який ви сказали, я пропускаю, що серед зараз російських пропагандистів, цих там Z-агітаторів, йде боротьба за вплив, за ресурси, за прихильність і так далі. Тобто ми бачимо, що з однієї сторони там дають сигнали, пробують давати нібито сигнали, що є групи, які там от готові до якихось перемовин, да, з іншої сторони є групи більш радикальні. Це теж така от гра, що або ви домовляєтесь з нами якось так от посередині, або от такі от радикали, як от все спіпіліть і так далі. Ну, а власне, з татарським, там, як на мене, як і з тою Дугіною, тут якраз це їхні внутрішні розборки, які були, звісно, використані для того, щоб там Україну звинуватити і так далі. Тобто, я думаю, що тут взагалі Україна, як мінімум, до татарського, ну, до власне, Дар'я Дугіна, вони не були і не могли бути ціллю для там української чи там світової розвідки. Тобто вони не носили шкоди, вони швидше навіть допомагали Україні, ну якби показувати, хто такі окупанти. Бо це всіх грабим, всіх уб'єм. Це ж ну якби це проти Росії працює. Що ж, дякуємо дуже, пане Юрію. Юрій Гончаренко, віце-президент Фонду сприяння демократії, керівник проєкту InfoLight.ua був з нами на зв'язку. Говорили трошки про те, які нові наративи застосовують росіянці в Україні для того, щоб впливати на нас, зокрема, на наш інфопростір. Ну, а що...